Добрий день. Мене звати Даша Суздалова. І я резидентка резиденції Погранича. І дуже рада, що мене запросили сюди, бо я взагалі-то народилася на сході України, там, де зараз відбуваються активні бойові дії. Це Луганська область, місто Сєвєродонецьк. І наразі те, що відбувається, це, звісно, зачепило кожного українця, але тут ще домішується те, що я якби походжу з того регіону. Але я більше 10 років, наразі я живу в Києві, і з початком війни мені довелося десь тиждень або півтора після початку війни мені довелося покинути Київ і переїхати спочатку на захід України, а потім в Польщу. Дуже хочу повернутися додому, як і всі, мабуть, але наразі поки що це складне питання. Я письменниця, художниця. Стиль мого письма можна охарактеризувати як трохи сюрреалізм, weird fiction. Це коротка проза і вірші. От, і наразі я хотіла б зачитати кілька віршів для Погранича, які були написані саме тут, в резиденції, вже після початку війни. Ми прийшли сюди вже пограничні, тепер розщеплені, в проміжку між до і після. Прийшли зі степів і лісів, зі зміїних валів, з лінії великої біди, яку не передбачила ворожка. На межі ми стоїмо, і говорити нам нині з межі, вузлуватих туманностей мов, жодна з яких, тепер це очевидно, нам не належить. Старе викорчуване, нове ще не зійшло. І якщо ми ті, з кого почнеться, нехай наша клятва буде прийнята в сутінках, поміж пагорбів, озер і боліт, колон і межових валунів, повсталих до незлиття. Злі ми, Боже, і допоможи нам стати ще злішими, бо наших зусиль було недостатньо, і те, що мовилося, мовилося кепсько. Тепер, коли править мовчання, більше за нас і терплячіше за нас, ми просимо в тебе тільки злості, аби виростити перше слово. На 24-й день війни думала, що почала звикати навіть до дітей, яких дістають з-під завалів величезні запилені чоловіки і несуть дбайливо по той бік кадру, неначе скарби земляні. Але надвечір прилетіло, прошурхотіло з окупованого міста, такого місця, де голоси тимчасово набули форми шепотів, що батько, той ще привереда, скаржився на меню безкоштовної їдальні, поспіхом збитої з нечастої гуманітарки. Борщ без м'яса, каша без м'яса.